Протипов з майстерні з маріонетками в Празі неможливо, тому я вирішила вам ще одну показати. Різні персонажі, різні матеріали, як ви бачите, тут є лише і дерево. Такі принцески. Авторські роботи. Шрек. Корови. О, який дядько смішний. Так. Тут театральні деякі. Принці, принцеси. Такі вони класні. О, тут можна купити навіть заготовку і зробити самостійно собі лялечку. Так. І який він смішний дивиться. Принцеска прикольна. Прокоси, грибочки, каштанчики, конячки. Пішли тут подивимося. Динозаври. Так, знову ж таки горвіник, це традиційний. Це дитячі іграшки. Дуже класно. Так, і ось ще тут. Оці мені подобаються. Вирізані з дерева. Ой, який Дон Кіхотці кавезний. А де ж його? Санчо Панса. Так, навіть якісь монстрики є. Супер. Рокер, дивіться, який смішний. А це антикварні ляльки. Так, треба вже йти на вихід. Ще декілька покажу. Оця бабка Юшка смішнюча, дивіться. Боже, клас. І оці ельфи. Класні які. Парочка. Ой-ой-ой. Ну все, я пішла. До нових зустрічей.